Перехід не обладнаний, перехід просто засипаний шутром, не заасфальтований. Потім зверніть увагу на те, що наносилася фарба на перехід приблизно тому 2-3 місяці, можливо, його і немає. Фарба вже починає стиратися. Ми думаємо про те, наприклад, як батьки з колясками, мами з колясками, наприклад, переходять оцю частину дороги, можна її назвати дорогою. Наприклад, ота береза не забрана. Ну і відповідно техніка безпеки. Мами не можуть нормально пересуватися через оцей щебінь, тому що важко. Кошти виділяються, наприклад, на ремонт, на благоустрій, на це все виділяється. Цікаво, наприклад, чому не завершується нормально не облагоустроюють перехід. Наприклад, те, що тротуар поставили, це є супер, його ж тут не було. Але ви зверніть увагу, наприклад, на те, що отут, де ми стоїмо, на цьому місці приблизно вже 2 роки, от ніхто нічого не робить. Яма як була, так вона і залишилася. Далі, якщо, наприклад, далі це взяти, де, наприклад, розкопали, відповідно, наприклад, так все і залишилося. Мається на увазі, вони його заробили, але вся плитка починає, вона поставлена в хаотичному порядку, і та вся плитка є нерівна. І, відповідно, наприклад, якщо, допустимо, от я вчора гуляю, і в 8 годині вечора немає світла. От ви собі уявіть, от ви, наприклад, йдете з дитиною, наприклад, там чи як, і немає світла, і ви попадаєте в цю яму, ви падаєте. Хто за це відповідає? А менше каже, я мамі, давай з мамою зробиш уроки. Ну, в принципі, я б не сказала, що він дуже незручно розташований. Він розташований, в принципі, тут удачно, я би сказала. Але перехід в такому стані, який він є зараз, це жахливо. Тому що з коляскою, особливо ввечері, машини не дуже добре бачать. Я поки застряну там іще на цих переходах, тому що не дуже легко коляска йде. Є коляски, які ще менші колеса мають, взагалі мамочки застряють тут. Хотілося б, щоб зробили вже нормально. І, можливо, і світлофор навіть поставили.